Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне, слухає Українське радіо, Радіо Отава. Тема дня в ефірі. Музей-садиба зачинателя української літератури Івана Петровича Котляревського стала ще більш схожою на ту хату, у якій у 18 столітті мешкав відомий письменник. За відновлення автентичності обійстя взялися студенти природничого факультету Полтавського педуніверситету. На подвір'ї висадили улюблені дерева і квіти видатного полтавця, які він описав у своїх творах. Чому ландшафт садиби музею потребував оздоровлення? Які міфічні рослини прикрашали сад та квітник письменника? І яку духмену троянду зростив 29-річний Іван Котляревський? Це допоможе з'ясувати гості нашої студії Марина Гриньова, доктор наук, професор, декан природничого факультету Полтавського національного педагогічного університету. Доброго дня. Вітаю вас. Вітаю. Та Володимир Ходунай, студент 4-го курсу педуніверситету, лауреат кількох міжнародних конкурсів наукових. Доброго дня. Вітаю вас у нашій студії. І насамперед пропоную вирушити у віртуальну екскурсію садибою Івана Котляревського. Давайте переглянемо фрагмент програми «Вандруємо вдома». Увага на екран. Кабінет, світлиця, вітальня, опочивальня та кухня. Вхід до них, як і раніше, із сіней. В усіх п'яти кімнатах відтворено інтер'єр тієї епохи – старовинні меблі, предмети побуту. Усе, як за часів Котляревського. І хоча будівля не є оригінальною, але повністю відтворює красу письменницької душі і українських традицій. Найстарший у садибі – автентичний сволок під стелею. На ньому кирилицею вирізблено. «Создався дом сей во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Року 1705-го, місяця августа 1-го». Іван Котляревський був свого часу кумиром для полтавців. Майже всі, від мала до велика, знали Івана Петровича особисто. При зустрічі кланялися в ноги. Вважалося, якщо майор Котляревський зайде в будинок, у ньому обов'язково запанує благополуччя. Найперше ми знаємо Котляревського як письменника, але коли занурюєшся у атмосферу Івана Петровича, то починаєш розуміти і інші його світи. Котляревський був військовим, вчителював, писав музику, грав на скрипці, перекладав із французької, латини та давньогрецької. Він створив перший у Полтаві театр і був його директором. Котляревський зумів поєднати елітарне і народне у літературі і, власне, створити моду на українську літературу. Уже одна його «Енеїда» стала бестселером далеко до офіційної публікації. Котляревський зачитував уривки з поеми на літературних вечорах, а вже згодом полтавці цитували «Енеїду». Володимире, того, що ми щойно побачили, вам здалося недостатньо? Що стало поштовхом для створення вашої наукової роботи? Насправді ця садиба, от ми дивилися відео, ця садиба вже стала для мене наче рідною, тому що багато насправді дослідницької роботи було проведено на ній. Коли я зайшов до кабінету Марини Вікторівни Гриньової, мого керівника, вона запропонувала написати дослідницьку роботу по оздоровленню ландшафту. І ми вирішили, ну, почали пошуки території для оздоровлення ландшафту. У нас не було сумнівів, ми відразу обрали музей-садибу Івана Петровича Котляревського, тому що це видатний полтавець, вся Полтава його шанує, ну, не вся Полтава, вся Україна і навіть весь світ. Тому сумнівів про вибір території в нас не було. Дякую саме Марині Вікторівні за ініціативу, тому що саме вона запропонувала цю територію. Я з радістю погодився, і ми почали дослідницьку роботу. Марина Вікторівна, чому саме ландшафт садиби музею Котляревського потребував оздоровлення термінового? Я вважаю, що ландшафти взагалі потребують оздоровлення, тому що це жива система, живий організм. А все живе, воно потребує, щоб за нього турбувалися, щоб давали нове дихання всьому живому. І тому у нас виникла ідея саме оздоровити ландшафт музею садиби Івана Петровича Котляревського, тому що дійсно ця садиба є унікальною перлиною Полтавщини. І там дійсно колектив турбується за те, щоб ландшафт дихав, ландшафт оздоровлювався, і вони саме і бажали, щоб ми їм допомогли саме зробити садибу більш прекрасною, прикрашеною саме етнічними рослинами, і саме рослинами, які описував в своїх творах Іван Петрович Котляревський. І тому для нас це було дуже цікаво, тому що ми полтавці, і ми шануємо
традиції нашого міста, шануємо тих людей, які зробили наше місто відомим на всю Україну, на весь світ. І саме Іван Петрович Котляревський – це український геній, геній української літератури, який саме дихав Полтавою, розбудовував Полтаву. І саме його садиба, яку він не зрадив з дня народження, першочергового оновлення, да, з дня ландшафту. З дня народження, в якій він народився, виріс. І він хоча був військовим, і мав звання, і він міг там жити в якихось особняках, в якихось там, а він жив в своїй родинній хаті. І він опікувався нею і описував в своїх творах. Яка була зовні ніби селянська хата, а всередині дворянської. Володимире, я знаю, що ваші пропозиції не залишилися на папері, що ви вже висадили і квіти, і дерева на території садиби. Які саме квіти? Так. Взагалі, хочеться додати, що студенти нашого факультету активно долучаються до оздоровлення ландшафтів інших територій. Ми регулярно оздоровлюємо ландшафт садиби музею імені Короленка. А так, і цього разу там теж дуже гарно. Так, і цього разу ми оздоровили ландшафт музею садиби Котляревського. Ми висадили автентичні рослини, які Іван Петрович досліджував у своїх творах, які були описані неодноразово у його творах. Ми висадили абрикоси, груші, вишні, була посаджена верба, а також окремим, так би мовити, заходом були посаджені різнобарвні кущі хризантем. Які ще квіти на клумбах, можливо? І червона рута, і троянди, і мальви. От. Багато квітів таких, які там вже ростуть, але потребують нових насаджень. Такі. І ми попитали у робітників, у директора цього меморіального музею, ми попитали, що б вони хотіли, як вони бачать цю садибу, як вони бачать на видихання ландшафту цієї садиби. І вони вивчили матеріали, ми вивчили матеріали, ми підняли архіви, ми підняли твори, «Москаль-чарівник», «Кінеїду», «Натанку твори Котляревського, чи, можливо, якісь документи тих часів? І твори, і документи. В творах саме відображено ті рослини, які росли на садибі Івана Петровича Котляревського, якими він дихав, з якими він спілкувався, які для нього були дуже значимими. І він їх описав в своїх творах. І тому ми прийняли це до уваги і саме висадили ці рослини, тому що ми хочемо, щоб якби ця садиба була в первозданному такому стані, і щоб вона була іще більш привабливою для туристів. Ми ж бачимо, наскільки зелений туризм зараз розвивається, а саме на садибі Котляревського зелений туризм. Тому люди... Цей музей і так один із найвідвідуваніших на Полтавщині. І він має зелену основу, він має оздоровлений ландшафт, нові насадження, і має нових молодих відвідувачів, це студентська молодь, тому що оця робота така, зелена робота по озелененню, по уквіченню, вона, коли ти вклав от в таку в свою ідею, свою силу, свої можливості, в якусь в даний проєкт, то хочеться прийти подивитися, як ростуть рослини, як вони розвиваються, як вони себе почувають, як вони дихають, як люди ними любуються. Це дуже велике виховне значення має. Володимире, у яких творах Івана Котляревського найчастіше фігурує рослинно-квіткова тематика? Ну, взагалі, при дослідженні даної тематики ми звернули увагу на три твори. Це «Магнус опус», найвідоміший твір Івана Петровича, це «Енеїда» поема. Це, напевно, найрідніший твір також для полтавців, це «Наталка Полтавка» і п'єса «Москаль-чарівник». Це були три твори, ми дослідили їх детально, провели детальний ретельний аналіз і виявили, що 69 видів рослин були описані у цих трьох творах. Це досить велике число, і тому ми їх взяли за основу нашої дослідницької роботи.
Яка улюблена рослина, дерево або квітка згідно з творчістю Івана Котляревського цього письменника? Ну, взагалі, у творах немає такої квітки, яка найчастіше зустрічається. Взагалі, не вдалося визначити, не, яка найчастіша квітка, яка зустрічається, не вдалося. Проте є рослини, які досить часто зустрічаються. Це рослини, які вже знані українським народом, які є характерними для українського народу. Це верба, це калина і дуб також. Ваше наукове дослідження знайшло своє продовження, вийшла у світ книга «Світ рослин у творчості Івана Петровича Котляревського». Ось таке видання. Ми сьогодні його презентуємо, так? Так. Про що йдеться у цій книзі? Ця книга надзвичайно цінна для всіх верст населення, в тому числі для учнів. Тому що учні зараз будуть уже в новій українській школі вивчати природничі науки. А це комплекс наук, сюди входить хімія, біологія, географія, фізика. І от з точки зору природничих наук описані рослини в цій книзі. В цій книзі описані ті рослини, які ростуть на садибі Івана Петровича Котляревського. І у формі науково-популярних нарисів, так? В формі науково-популярних нарисів. Описується біологічна характеристика кожної рослини. Також описується ландшафт, який необхідний для всі умови, які необхідні для того, щоб ця рослина росла і розвивалася, і дуже активно жила. От, і описані міфи, і легенди, а також описані лікарські властивості кожної рослини. Тобто це така дослідницька робота, яка дуже корисна для розвитку компетентностей людини і для взагалі для виховання особистості. Отже, з-поміж рослин, які згадує Іван Петрович Котляревський, з-поміж 69 рослин, не лише декоративні, а й лікарські. Які лікарські саме? Рослини. Ну, багато лікарських рослин, насправді, це і калина, і верба, лимон, наприклад. Давайте ви будете не просто перераховувати, ви говорите калина, і як вона лікує, які саме хвороби? Так, я зрозумів. Наприклад, є рослини, описані не лише лікарські властивості, а й застереження. Наприклад, щитник чоловічий – це наукова назва, а в народі папороть, то раніше застосовували цю рослину як антигельмінтний засіб проти стяжкових червів, якщо у людини гельмінтози, то використовували раніше. В книжці зазначено, що наразі ця рослина не використовується, тому що є більш ефективні і більш діючі засоби. Калина має антиоксидантну дію ягоди калини, тому має дуже сильну протимікробну здатність. Тому взимку, я думаю, кожен із нас заварює ароматний чай із калини. Чи можна побачити на садибі соняшники, чорнобривці, ці рослини, які символами є своєрідними України? Обов'язково. І соняшники, і чорнобривці різних видів на садибі. І кожен рік висаджуються ці чорнобривці і розсадою, і насінням. От. І для них створюється спеціальний ґрунт, спеціальний ландшафт, визначений для цих рослин, де саме вони можуть активно рости. От. І також вони гармонують, з букетом інших квітів і трав, які також мають місце і створюють отакий букет, емоційний букет, який ми сприймаємо, коли ми відвідуємо садибу. У нас зразу такі позитивні емоції, от такого різнотрав'я, різнобарв'я квітів і гармонії цих квітів, так, як вони підібрані і як вони висаджені. Володимире, ви у своїй роботі також описали місце у фольклорі і міфології рослин. Так. Які міфічні квіти росли на садибі Котляревського у 18 столітті? Так, як нещодавно ми святкували, всі слов'янські народи святкували свято Купала, тому, напевно, було б логічно розповісти трохи про папороть, про щитника чоловічого. Папороть – це, за народними повір'ями, рослина, яка квітує лише один раз в ніч на Купала. Проте ми, як біологи, знаємо, що папороть квітувати не може, тому що це не квіткова рослина.
І щоб її дістати, а за народними повір'ями, якщо ти дістанеш цю квітку, то ти знайдеш великий скарб. За легендами ти можеш чути, про що розмовляють тварини, про що розуміти мову також рослин. Щоб її дістати, потрібно вночі на купала піти далеко в хащі лісу, щоб не було чути співу півнів, взяти з собою освячену свічку на Великдень, обов'язково на Великдень, взяти з собою освячений на Великдень ніж, 12 разів накреслити навколо себе коло і читати вголос Євангелія або псалтир. І за народними переказами десь має за вогняним сяйвом прорости квітка папороті. Потрібно її зірвати, підкинути угору, і туди, де вона впаде, там потрібно швидко копати. І там ти знайдеш великий цінний скарб. Вважалося, що ця квітка може привертати увагу. Нею можна було приворожити або хлопця, або дівчину, тому її потрібно було забрати з собою. Але цю квітку, за легендами, охороняють всі нечисті сили. Тому потрібно взяти цю квітку і, коли ти йдеш додому, не оглядаючись і не лякатися, тому що, за повір'ями, нечисті сили намагатимуться відібрати її у тебе. Також, щоб захистити себе від нечистих сил, коли ти шукаєш квітку папороті, до рук необхідно взяти рослину, яку нечиста сила боїться. Це може бути, наприклад, полин. От така легенда про папороть. Надзвичайно цікаво. Марина Вікторівна, ваша черга. Про яку квітку, співану у творах Котляревського, ви можете розповісти? Міф або легенду? Я дуже люблю вербу, бо я сама по гороскопу верба. За слов'янським календарем, За слов'янським календарем. І я дуже люблю вербу. І у нас, у українського народу, найбільше до верби приділяється увага вербі. От чому? Тому що вважається, що це священне дерево. Гілки верби кидали Ісусу під ноги, коли він йшов на Голгофу. От вербою, гілками верби устилали, коли вмирала людина, то всі йшли по гілках верби, тому що вважалося, що верба відганяє нечисту силу і оберігає спокій померлої людини. От. Ми знаємо, що є вербна неділя. Вербна неділя, коли вербою ми освячуємо вербу і ми її потім ставимо у себе в будинку, і вона оберігає нас від нечистої сили. От ми, це священна така рослина. Ну і я дуже люблю вербу, тому що вона має і лікувальні властивості. От нею також лікують, це антигістамінний засіб. І це засіб, ми можемо також мити волосся, вербу заварювати, мити волосся. От ми можемо також приймати, це рослина проти нервових захворювань деяких. От, тобто, дійсно магічне, дійсно, дерево, магічне. Але магії у житті Івана Петровича Котляревського було багато. Любов до прекрасного і до природи неабияк йому допомагала. Яку духмену троянду зростив 29-річний Іван Котляревський? Про це наше наступне відео. Увага на екран. 1905 року тут заселився літературно-меморіальний музей першого класика нової української літератури Івана Котляревського. Від першого власника у спадок музею перейшли три шкіряні стільці. А ще три дерев'яних, різьблених передала родина першого ілюстратора Енеїди Парфирія Мартиновича. Саме ж видання Енеїди – це окрема історія. 1798 року з'являється книга, що відкриває абсолютно нову епоху не лише в літературі, епоху нового українського життя. Це була Енеїда 29-літнього полтавця Івана Котляревського. Росіяни, маючи свою Енеїду Осипова і Котельницького, з подивом писали і говорили про те, що з'явилась жива духмяна троянда, а їхня російська Енеїда – просто штучна квітка. Рукописи – найбільші скарби музею. Єлисавете Івановні Бібіковій в знак уваження і преданності від сочинителя.
833 года, марта, 8 дня, Полтава. Єдина відома книга з автографом Котляревського. Книга, безумовно, дуже дорога. Вартість в автографі. Десь перстень з діамантом. До 10 тисяч гривень вартість цієї книги. А ось вам і вічно молода Наталка із картини. Те є то, як його, як казав Возний, власною персоною. Перші видання п'єс, афіші, програмки, фото театральних труп та окремих акторів – усе це говорить про драматургічну та театральну діяльність Івана Котляревського. У інтер'єрі будівлі та речах – дух епохи Котляревського. Тут вам і листування родичів, і купчина хату, і розподільчий акт на майно, і богослужебна книга, і родинний молитовник початку 18 століття, писаний дуже складною церковнослов'янською мовою. Ймовірно, він був букварем майбутнього письменника. Хоча Котляревського мало назвати тільки письменником. 12 років служив у війську, 25 років наглядав за дітьми бідних дворян. До речі, виховував математика Остроградського, живописця Мокрицького і батька художника Ярошенко. Про офіцерське звання Котляревського нагадує армійський мундир. Мундир точно відповідає тому, який носив Котляревський. Нам подарив цей мундир Сергій Федорович Бондарчук, геніальний режисер після зйомок фільму «Війна і мир». А от офіцерський ліхтарик справжній, туди вставляли всередину низеньку товсту свічку. Інтерес до справжнього чарівника українського слова постійно посилюється і підживлюється. Тому експонатів у музеї більшає – нові монографії, дослідження, переклади. Пізнавати Котляревського можна до безкінечності. Ми показали вам лише декілька пелісток із яскравої, духмяної квітки його творчості. Отже, за твердженням співробітників Меморіального музею Івана Котляревського, найдухмяніша троянда, яку зростив цей письменник, це його Енеїда. Ви з цим погоджуєтеся, шановні експерти? Так, так, погоджуємося, без сумніву. Я дуже пишаюся своїм учнем Володимиром Ходунаєм і його досягненнями. У нього за його роботу методи залучення Полтавської студентської громади до оздоровлення ландшафту музею садиби Івана Петровича Котляревського міста Полтави на конкурсі, обласному конкурсі Полтавщини від студентського самоврядування до самоврядних громад. Робіт кілька, ми згадали про одну, а їх кілька, їх і книга. Кілька. От, він заробив третю премію, от був відзначений за цю роботу, а потім ми цю роботу подали до Міністерства економічного розвитку і торгівлі України на реєстрацію авторського права на твір, і ми отримали також свідоцтво про авторське право на твір, методи залучення Полтавської студентської громади до оздоровлення ландшафту музею садиби Котляревського. Володя також брав участь у всеукраїнському студентському професійному творчому конкурсі проєктів з екологічного та енергетичного менеджменту, і також він став переможцем цього конкурсу. Тільки перемог, Володимире, скажіть, будь ласка, ваші розробки використовують під час екскурсій на садибі Котляревського? При виконанні роботи нам надали довідку про те, що результати мого дослідження вони впроваджені в освітній процес природничого факультету. І дійсно, на заняттях з методики викладання біології використовується і книжка, і викладачі її використовують активно на заняттях. Я маю на увазі саме екскурсії на садибі. От ці квіти, дерева скрізь висаджені, про них розповідають туристам, які приходять у них, туди? Коли ми робили роботу, то нам надали саме екскурсію, яку ми вставили в додатки роботи, і там уже є така екскурсія, де розповідається про автентичні та автентичні види рослин. Коли ми бачили фрагменти програми «Мандруємо вдома», це були внутрішні зйомки, і ми ніде не бачили квітів. Були хатні квіти за часів Котляревського? Можливо, прикрасити садибу всередині також, чи ні? Чи за тих часів просто квіти не використовували для оздоблення приміщень?
Я думаю, що квіти завжди використовували для оздоблення приміщень. Це традиційно в родинах, тим більш таких заможніх родинах, обов'язково були квіти. Але ми приділили більшу увагу ландшафту. Ще руки у вас надійшли до того, да, так? Ландшафту. Для нас дуже важлива привабливість ландшафту музею садиби Івана Петровича Котляревського. Це ще попереду, так? Так. Дякую, що сьогодні до нас завітали, і на цьому маємо завершувати нашу розмову. Любов Кочізні, де герої, там сила виража не устоїть, там груч міцніша од меча, писав Іван Котляревський. Любіть рідний край, дивіться Суспільне телебачення і слухайте Українське радіо, Радіо Олтава. На все добре!